сьогодні ми відзначаємо і вшановуємо всіх, хто удостоєний високого звання, звання Герой України. Герої різного віку, з різних регіонів України, з різних сил безпеки і оборони. Піхотинці, танкісти, льотчики, артилерісти, десантники, розвідники, нацгвардійці, прикордонники, представники спецслужб, незалежно від звання, офіцери, сержанти, солдати. Герої, які здійснили подвиг ціною життя. Держава подбає про кожного з них і тих, хто з нами, і родини всіх тих, хто віддав своє життя заради України. Ці імена будуть назавжди вписані в історію нашої незалежності, нашої держави. Ці імена будуть вивчати і знати наші діти, наші онуки. Я щиро вірю, що одного дня про ці подвиги знатимуть всі. І це буде у мирній Україні, Україні, яка перемогла, яка переможе завдяки вам і разом з вами. Слава нашим героям України! Слава Україні!